Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задирій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо, як завжди, з новин з фронту. Вже з початку цієї доби окупанти поранили українського воїна і 5 разів зривали тишу, використовували міномети 82-го калібру, також застосовували дистанційне мінування пострілами ВОГ-17, застосовували ж безпілотники, звичайно. Ну а за минулу добу маємо 9 порушень тиші, і нагадаю, що вчора окупанти вбили українського воїна, і це зробив ворожий снайпер. Україна закрила повітряний простір для білоруських літаків, про це повідомляють ЗМІ. Кабінет міністрів України вирішив заборонити використання повітряного простору з опівночі 29 травня, тобто вже від завтра. Нагадаємо, що раніше, з 26 травня, Україна припинила авіасполучення з Білоруссю, але від завтра вже не можна буде Білорусі використовувати наш повітряний простір. Супер. А поки нам ще приходять дані Reuters, що Туреччина змусила союзників по НАТО пом'якшити позицію щодо Білорусі. Ми знаємо, що НАТО робило заяву і засуджувало захоплення цього літака і утримування незаконне Романа Протасевича, журналіста. Ну, тут я з тобою трошки не погоджуюсь, в них риторика не дуже змінилась, просто вона стала трошки м'якшою, як повідомляють вона ЗМІ. Вона мала бути, типу, жорсткішою. Вона жорсткішою, так, вони засуджують, як і засуджували, але тепер просто трошки пом'якшили. І в тому, власне, зверненні, яке вони вже опублікували, там вже трошки м'якша позиція. Мотиви Туреччини, як нам передає Reuters, поки не зрозумілі. Зацитую просто, що йдеться. Дипломати заявили, що Анкара, можливо, намагається зберегти зв'язки з Москвою, найближчим союзником Білорусі, та підтримувати економічні відносини з Білоруссю за допомогою авіакомпанії Turkish Airlines, яка щодня здійснює рейси до Мінська. Також може йтися про прагнення Туреччини прийняти російських туристів цього літа після пандемії COVID-19. Тим часом американські прокурори розслідують ймовірне втручання України у вибори в США. Про це повідомляє New York Times. Йдеться про вибори, власне, в США 2020 року. Це останні ось вибори, які відбулися. Угу. І йдеться ж про... Ну, про останні місяці правління Трампа, так, саме тоді було розпочато розслідування від окремлено, від кримінального розслідування у Джуліані в Україні. І зараз це все триває. І також New York Times повідомляє, одним з підозрюваних є депутат українського парламенту Андрій Деркач. Нагадаю, що він під санкціями США перебуває, також його визнали російським агентом. І також під санкціями його дружання Дубінський, який був в «Слузі народу», тепер він просто депутат і його виключили з фракції. Наглядова рада Приватбанку призначила голову управління. Наглядова рада призначила Герхарда Бьоша. Ми можемо його показати, до речі, це такий фінансист з досвідом. І його має затвердити далі Національний банк, погодити цю кандидатуру, так би мовити. А за даними Інтерфакс Україна, 30 квітня 2021 року Бьош покинув посаду в Райфайзенбанк. Досвідчена людина. Microsoft звинуватила російських хакерів у потужній кібератаці на держагентства США. Ну, це, власне, не перше звинувачення вже, коли США звинувачує Росію у кібератаці. Та й, власне, російських хакерів визнають, що вони все ж таки російські. Ну, це заява була віце-президента компанії Microsoft Тома Берта. І от за його даними, хакерське угрупування Nobelium з Росії атакувало кілька організацій та державних агентств США. Nobelium – компанія... вважається відповідальною за злом із SolarWinds у 2020 році, за що Штати також накладали на Росію санкції. І от Берт каже, на цьому тижні ми спостерігали кібератаки зловмисників Nobelium, націлені на державні агентства, а також на науково-дослідні, консалтингові та комерційні організації. І крім того, за його даними, хакери атакували 3000 облікових записів електронної пошти в більш ніж 150 країнах. Діяльність чверті з них пов'язана з міжнародним розвитком, гуманітарною допомогою та роботою у сфері прав людини. Також він сказав, ці атаки за всіма ознаками служать продовженням численних зусиль Nobelium по націлюванню на урядові установи, що беруть участь у зовнішній політиці в рамках зусиль по збору розвідданих, йдеться повідомлення. Так і нагадаємо про те, що Джо Байден заявляв про те, що зараз відбувається у США боротьба з кібертероризмом, під яке, власне, може і це потрапити.
Ну, і це може стати предметом розмови майбутньої зустрічі Байдена і Путіна, звичайно ж. Яка відбудеться 16 червня, за 16 даними червня у Білого Женеві. дому. Так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зидарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.